Сьогодні поговоримо про в'єтнамських свиней. В'єтнамські свинки. Зовні вони дуже відрізняються від своїх побратимів по виду. Вони мають відвислий живіт, чорне або темне забарвлення і широкі груди й спинку. Мордочки тварин найчастіше плесковаті, а невеликі вуха стоячі. Представники породи мають короткі ноги, тому виглядають призимкуватими. Шкіра кнурів покрита щетиною. Свинарів, які бажають отримати швидкий результат своєї праці, можуть сміливо заводити таких тварин. Їх свинки готові до відтворення потомства вже через 4 місяці після народження. Статева зрілість кабанчиків приходить трошки пізніше, у віці близько 6 місяців. Варто відзначити також відмінний розвиток материнських інстинктів свиноматок. Вони виключають перешкоди у щоденному догляді за потомством. До забою свині вже готові через 3,5-4 місяці. При правильному годуванні і утриманні цієї породи можуть мати досить істотні розміри. Середня вага дорослих особин – від 70 до 80 кілограмів, а вага племінних тварин може становити і 150 кілограмів. Утримання і розведення в'єтнамських свиней може бути справою досить прибутковою. В'єтнамські свині не потребують значних витрат на купівлю складних і дорогих кормів. Вони добре переварюють свіжу траву, сіно, люцерну або конюшину. При цьому засвоєння грубої їжі відбувається набагато гірше. Тому в'єтнамців не рекомендують годувати грубими кормами – буряком або соломою. Добавкою до щоденного раціону можуть слугувати в помірній кількості ячмінь, пшениця або жито. А ось кукурудза і овес можуть сприяти надмірному відкладенню жиру, тому використовувати їх при годівлі потрібно помірно. Ну а якщо ви хочете гарне сало, то додавайте скільки потрібно. При цьому господарі таких тварин не несуть надмірних витрат, а підтримувати порядок свинарнику не надто складно. При утриманні як молодняка, так і дорослих особин важливо підготувати відповідне приміщення. Воно повинно бути комфортним і зручним. Бетонована підлога значно спростить процес прибирання, але бажано 2/3 підлоги зробити дерев'яною. Вона стане в нагоді взимку, щоб тварини не замерзли. Площа між перегородками повинна становити від 4,5 до 5 квадратних метрів. Такого загону вистачить для утримання 2 дорослих свиней. В ньому також буде комфортно свиноматці з поросятами або кнуру. Взимку не можна допускати зниження температури в свинарнику нижче нульової позначки, особливо при наявності вагітних свиноматок. Влітку тварини обов'язково вимагають вигулу. На вигоні потрібно вкопати колоди, щоб тваринки могли почухатися і зробити навіс від дощу та сонця. Зауважимо, що купувати молодняк слід тільки у перевірених продавців. Якщо свині купуються для племінного вирощування, не рекомендується купувати поросята з одного посліду. Купуючи свиней, варто поглянути на їх батьків. Здорове порося повинне мати рівну шерсть, пружний хвостик і здорове тіло. Під хвостиком повинно бути сухо. Ознакою здоров'я також вважають блискучі очі. Ось і все. Дуже просто.